Вітаю всіх на ютуб-каналі GESIT.com. Свіжий дайджест GESIT News вже на ваших екранах. І сьогодні в ньому я покажу вам майже всі RTX 4070 Ti Super та Radeon RX 7600 XT. Разом з вами ми подивимось на карту смуг PCIe для Arrow Lake та поговоримо трохи про нові APU від AMD. Тож, поїхали! Давайте з останнього і почнемо. AMD додала підтримку своїх APU наступного покоління з кодовою назвою StrixPoint до програмного стеку ROCm, який використовується для програмування графічних процесорів. Цей витік підтверджує, що майбутні процесори AMD, засновані на мікроархітектурі Zen 5, матимуть графічні процесори на архітектурі RDNA 3.5. Наразі відомо про два таких APU. StrixPoint Halo від AMD буде включати графічний процесор AMD GFX 1151 з кластерами RDNA 3.5, тоді як звичайні процесори StrixPoint матимуть інший графічний процесор, ідентифікований як GFX 1150, у якому менше кластерів RDNA 3.5. StrixPoint від AMD буде входити в серію процесорів Ryzen 8050 і має вийти на ринок в кінці 24-го або на початку 25-го року. StrixPoint Halo планується випускати на основі мікроархітектури Zen 5 та високопродуктивного графічного процесора RDNA 3.5. Натомість StrixPoint має включати комбінацію ядер Zen 5 та Zen 5C, загалом 12 ядер, і графічний процесор RDNA 3.5 з меншою продуктивністю. Також очікується, що всі APU серії Ryzen 8050 матимуть прискорювач штучного інтелекту на основі XDNA 2. Також ходять чутки, що StrixPoint Halo від AMD матиме інший дизайн, ніж звичайна версія. Звичайний StrixPoint повинен мати монолітний дизайн, тоді як Halo повинен мати структуру чіплета. Однак наразі немає наявних доказів, які б виправдовували або спростовували ці твердження. Хоча початкові APU StrixPoint в основному будуть призначені для ноутбуків і компактних настільних систем, очікується, що врешті AMD випустить настільні версії цих процесорів, що будуть сумісні з сокетом AM5. Виявлені результати тестів Geekbench 6 для майбутніх APU Ryzen 7 8700G та Ryzen 5 8600G від AMD. Серія Ryzen 8000G базується на чіпах Phoenix та Phoenix 2, що дебютували в серії Ryzen 7040. Порівняно з чіпсетами Rafael, що використовуються в процесорах 7000-ної серії Ryzen для настільних ПК і високопродуктивних процесорах Ryzen 7045 для ноутбуків, серія 8000G загалом трошки відстає за частотою та має вдвічі менше кешу L3. Це зменшення кешу, ймовірно, вплине на продуктивність в іграх, що означає, що навіть 8700G може мати проблеми з досягненням високого фреймрейту. APU Ryzen 8000G серії також не підтримують PCIe 5.0, що означає, що вони не можуть використовувати SSD поточного покоління з повною швидкістю. І замість цього будуть працювати зі швидкістю, що обмежується приблизно 8 гігабітами на секунду. Однак APU 8000G серії мають дві особливості, котрі можуть виправдати їхню трохи меншу продуктивність процесору та відсутність PCIe 5.0. Вбудовані графічні процесори Radeon 700M швидші, ніж ті, що використовуються для процесорів Ryzen 7000-ї серії, а топові 8700G та 8600G мають ще й нейронно-процесорну одиницю Ryzen AI, що прискорює обробку задач для штучного інтелекту. Процесори наступного покоління від Intel з кодовою назвою Arrow Lake S, призначені для настільних комп'ютерів, не збільшать кількість ядер у порівнянні з існуючими процесорами 14-го покоління Raptor Lake Refresh. Злиті користувачам Твіттера слайди вказують, що Intel планує випускати три типи процесорів в лінійці Arrow Lake S з високопродуктивними P та енергоефективними E ядрами, включаючи три конфігурації кристалу. 8P і 16E ядер, 6P та 16E ядер, або 6P та 8E ядер, і все це для платформи LGA 1851. Ця серія також припинить підтримку пам'яті DDR4, але має підтримувати вже набагато швидшу пам'ять DDR5 з частотою 6400 ГГц.
Щодо чіпсетної сторони, контролер 800-ї серії від Intel підтримує практично все, що можна уявити, включаючи NVMe, SATA, PCIe та USB 3.2 Gen 2. Також наступне покоління настільних процесорів має підтримувати 16 смуг PCIe для графічних карт та 2 смуги X4 для твердотільних накопичувачів. А от у вже інших зливах є інформація про карту смуг PCIe для Arrow Lake, в якій чітко зазначено Barlow Ridge – контролер Thunderbolt 5, який Intel представив у вересні минулого року. Barlow Ridge обладнано 4 смугами PCIe 4.0, що надає йому пропускну здатність 80 гігабіт в секунду на обидві сторони. Крім того, Barlow Ridge може розподіляти пропускну здатність, наприклад, 120 гігабіт в секунду в одному напрямку та 40 гігабіт в секунду в іншому, для якихось спеціальних ситуацій, де це може покращити продуктивність. Це буде перший випадок, коли Thunderbolt 5 з'явиться у настільних ПК. Наразі він доступний лише у деяких ноутбуках, обладнаних процесорами Raptor Lake HX, де виробники вирішили встановити чіп Barlow Ridge. Наразі не зрозуміло, чи буде Barlow Ridge інтегровано безпосередньо в процесори Arrow Lake, або він буде представлений на окремих материнських платах. Також нагадаю, що 24 січня стартували продажі NVIDIA RTX 4070 Ti Super. І наразі ви вже можете замовити собі цю карту, якщо у вас є бажання і можливість. І от що нам може запропонувати ринок на даний момент. Asus пропонує дві картки RTX 4070 Ti Super ROG Strix. Один зразок має референсні частоти від NVIDIA, тоді як інший має заводський розгін, із за допомогою якого максимальна заявлена тактова частота в режимі розгону досягає аж 2700 МГц. Для лінійки TUF Asus пропонує всього 5 карт. Три з них – звичайні моделі TUF Gaming з трьох вентиляторною системою охолодження. Як і в моделях ROG Strix, Asus пропонує дві картки із заводським розгоном до 2670 МГц та один варіант без розгону. А от дві незвичайні моделі – це Asus TUF Gaming GeForce RTX 4070 Ti Super BTF, які на звичайну материнську плату вже не встановити, тож будьте уважні. Або збирайте собі ПК вже на BTF-материнці. Також ще Asus пропонує дві моделі ProArt. Одна модель має стандартні тактові частоти, а інша з заводським розгоном. Gigabyte наразі може запропонувати аж 5 нових варіантів, включаючи моделі Aorus, Aero, Gaming, Windforce та Eagle. Модель Aorus є флагманською та однією з найбільших відеокарт RTX 4070 Ti Super, яку ви можете придбати. Висота картки величезна – 153 мм, що може обмежити сумісність з не самими великими корпусами. Наразі модель Aorus також є єдиною серед п'яти, яка не має заводського розгону. Але можна очікувати, що Gigabyte випустить модифікацію із заводським розгоном найближчим часом. Решта моделей від Gigabyte, включаючи Gaming, Aero, Eagle та Windforce, дуже схожі між собою, маючи подібні форм-фактори та трьохвентиляторні системи охолодження. Та окрім цього, їх ще поєднує те, що всі вони трохи розігнані з заводу – від 2625 до 2655 МГц. Ще три виробники – це Zotac, PNY та Inno3D. Zotac має три нові моделі – Trinity White, Trinity Black і AMP Holo. Всі три мають об'ємні тривентиляторні теплообмінники та вдосконалену систему охолодження Ice Storm 2.0 від Zotac. PNY наразі вказує лише дві моделі на своєму веб-сайті – Virto Overclocked і Virto Epic X RGB Overclocked. Версія Epic X є більш преміальною і має RGB-підсвічування навколо центрального вентилятора. А Inno3D представила 4 моделі – одну двослотову карту із 3 вентиляторами, а також 3 також двослотові карти з 2 вентиляторами. Порівняно з двовентиляторними пропозиціями від MSI, карти Inno3D мають трошки більшу довжину. І давайте вже про слона в лавці, тобто про MSI. Наразі компанія має 5 варіантів відеокарт RTX 4070 Ti Super, вказаних на своєму веб-сайті, включаючи моделі Gaming X Slim і Ventus. З 5 моделей 2 є версіями Gaming X Slim. Ця серія є відгалудженням від звичайної лінійки Gaming X від MSI, оптимізованої для більш компактних систем.
Решта ж моделей – це карти Ventus, серед яких є одна модель із трьома вентиляторами і дві пропозиції з двома. Двохвентиляторні карти Ventus від MSI мають довжину всього 242 мм, роблячи їх одними з найбільш компактних відеокарт 4070 Ti Super на сьогоднішній день. А це безумовно робить їх фаворитом для любителів компактних збірок. Але, як то кажуть, не без ложки дьогтю. Проблема з новою моделлю Ventus 3X призвела до втрати близько 5% продуктивності порівняно з референсними 4070 Ti Super за результатами ігрових тестів. Наразі MSI вже вибачилася та випустила оновлення BIOS для всього свого асортименту відеокарт RTX 4070 Ti Super. Модель Ventus 3X не розкриває свій повний потенціал, як визнала сама MSI у своєму прес-релізі, оголошуючи наявність оновлень BIOS. На жаль, Ventus 3X працювала на 5% повільніше, ніж очікувалося. Ця проблема стала очевидною для видань, що рецензували кілька карт, включаючи модель Ventus 3X в перший день. Але іншим MSI вже повідомила про проблему сама. Оновлення BIOS у відеокарт справа не така тривіальна, як для материнських плат ПК, і багато користувачів почали турбуватися, що під час процесу оновлення може виникнути якась проблема. Сподіваємося, що служба підтримки MSI буде на їх боці, оскільки вона сама заохочує користувачів використовувати оновлення для оптимального досвіду. Але давайте не будемо обмежуватися картками лише зелених, тому що нещодавно AMD все ж випустила Radeon RX 7600 XT на 16 ГБ, а допомагали їй у цьому дуже багато виробників. Наприклад, все та ж Asus представила аж дві нові моделі RX 7600 XT, включаючи заводський розгін варіантів Dual і TUF Gaming. Модель TUF Gaming є більш потужною з трьома вентиляторами, а додаткове живлення забезпечується двома роз'ємами живлення PCIe 8-pin. Модель Dual, як і вказує її назва, є варіантом від Asus для вхідного рівня чи компактного варіанту з двома вентиляторами. Карта набагато менша, ніж її аналог TUF Gaming, однак додаткове живлення забезпечується одним роз'ємом живлення 8-pin замість двох. А от у Gigabyte наразі є лише один варіант RX 7600 XT Gaming OC. Ця модель оснащена масивною тривентиляторною системою охолодження Gigabyte WindForce, у якому центральний вентилятор працює в протилежному напрямку до двох зовнішніх вентиляторів, та трохи розігнана з заводу. В буст-режимі частоти підіймаються до 2810 МГц. Sapphire наразі має лише одну RX 7600 XT в списку. RX 7600 XT Pulse. Ця карта є моделлю вхідного рівня і має компактну двослотову систему охолодження з двома вентиляторами, композитними тепловими трубками та мінімалістичною матово-чорною колірною схемою з червоними акцентами. Не забули про AMD EU XFX та представили дві варіації RX 7600 XT – двовентиляторну Speedster Swift 210 і тривентиляторну Quick 309. Обидві моделі мають 4 мідні теплові трубки з нікелевим покриттям і нікеловою мідною підкладкою, яка, окрім всього, охолоджує і GDDR-пам'ять, а також обидві мають алюмінієву задню пластину. ASRock теж представила дві моделі RX 7600 XT – біла Steel Legend OC і чорна Challenger OC. Steel Legend OC є більш потужною з двох моделей. Охолодження GPU та області VRAM здійснюється за допомогою нікелейованої мідної пластини та теплових трубок, які мають квадратну форму для максимального контакту один з одним та з мідною підкладкою. А от Challenger OC – це більш вхідний варіант від ASRock, що має компактний двослотовий дизайн з двома вентиляторами і матово-чорною кольорною гамою. Однак, на відміну від моделі Dual від Asus, ця карта має два роз'єми живлення PCIe 8-pin та виріз в кінці задньої пластини для додаткового потоку повітря, як всі інші три вентиляторні варіанти. Challenger OC також обладнано такими ж тепловими трубками UltraFit, як і Steel Legend OC для поліпшення відводу тепла. Так, що ж, і на цьому в мене начебто все. Якщо ви додивились до цього моменту відео, то я вважаю, що варто залишити свою вподобайку під ним та обов'язково підписатися, якщо ви досі ні. Також ви можете нас підтримати за допомогою Buy Me a Coffee або через Patreon, або через кнопку «Спонсорувати тут» на YouTube прямо під цим відео.
Лишайте свої коментарі, можете, наприклад, написати, яка з відеокарт із тих, що були сьогодні у дайджесті, вам сподобалась більше, яку б ви собі обрали, яку б собі поставили. Я от люблю очима, тому я в свій DeepCool MacCube 110 встановив би ASRock Steel Legend OC. Але я, наприклад, не впевнений, що вона сюди влізе. І треба буде переміряти. Дякую вам за увагу і почуємося з вами через тиждень.